Доброго дня, гості і підписчики мого каналу. Ваньок 1999. Ось бачите мототрактор Лідер 160D. Які підписчики вже переглядають мій канал. Ось бачите, яке сидіння. Які підписчики переглядають мій канал і наблюдають за його роботою. Багато запитань було, як я зробив ремонт. Що там нащупую, покажи, яке масло. І в Фейсбуці пишуть на сторінку. Камера, мабуть, не передасть. Масло чорне вже, як і треба. Поки що мототрактор, як ти каже, тримається в бойовому стані. У моторі ось в такому зараз состоянні. Стараюсь, щоб тут як солярку влиєш, та й виляпується, чорне робиться з пилюкою. Стараюсь, щоб тут такого не було. Якось, він трудяга працює, коротше, стараюсь, щоб по красоті було. Ось тут, то це виходить, хлопці, що таке. Після зими, видно, масло, поняли? Конденсат виходить, взявся. Зараз вже, пішло тепло, воно підсохне, я його обітру соляркою, це то мию. А ще саме краще це бензином. Бензин він як? Більш вимиває і швидко висохає, і по красоті виходить. Ось тут пускало, я піджав, вже без питань. Десь солярка пускала, поняли, десь ця шланга одійшла, що на форсунку йде. Тут також, ось бачите, цей болтик на 13. Почало теж пускати, піджав, без питань. По головці, отож, хлопці, як робив ремонт. Так, ото раз зажав. Оце ж літом пішла що то вода. Вже поміняв прокладку, поставив, вже нову, вже все. Головку, хлопці, там я вибачаюся, казав, що поставив, типа, нову, то купляв. Хлопці, треба, коротше, клапана там шліфувати. Я думав, що в ній, дефект, то, кажуть, що тріщина є, мікро. Ні, хлопці, там немає мікротріщини. Провірив, залив водою, вона сутки постояла головка. Ніде не пускає, дивлюся, по состоянні нормально. Завіз, тут у нас є автосервіс. Ціна вопроса на 150 гривень шліфануть головку. Вони отлично шліфанули. Поставив прокладку, зажав, оце ж ті кольця поміняв, що уплотнительні на гільзі стоять. Тепер вже, хлопці, не йде в масло вода. Так, ось дивіться, тут ручний газ, цей, звісно, ВКБ треба переробляти. Як я і говорив, переглядайте мій канал, там саморобний трактор, зроблено на тязі, оця газулька виходить. Тут також можна, ось дивіться, від цього педаля кинути ось сюди тягу. Бачите? І напряму сюди на газульку. І тут якось причудити, попробувати на ручний газ. Бачите? Щоб вже було, хлопці, на натязі, воно спокійніше. А ці тросики, ось тут саме на їх, всередині там, камера не покаже, там всередині є, коротше, місце, де цей тросик заходить. І він виходить, як вам сказати, виходить, вже виробився. Тепер шат є, не можна тепер ручний газ виставити. То роблю ось так, тут вже виходить пружинка є, ось так виставляю. Так. І воно там є таке місце, що тільки хопа, легенько заскочило і держить холостий. Там питання було, коротше, ще, як у тебе ці понижені включаються. Ось дивіться, ось нейтральна ця між пониженими. Бачите? Ось нейтральна. Потім ось так. І аж донизу таку. Це тримаєте на сцепленні легенько тако. Поняли? Тримаєте на сцепленні і тут легенько включаєте. Не треба смикати, бо це китайська техніка, воно трошки ніжне. І треба, коротше, на сцепленні його держите і легенько донизу включаєте. І трактор їде. Тепер питання, там один хлопчина у групі Facebook писав. Каже, чи тебе ось, бачите, яка камера знімає, два болтики. Оце, коротше, щоб раму коробку від рами не одривало. Саме краще, що робите. Оцих два болти відкручуєте. Так, відкрутили.
Як бачимо ось зверху 3 болти. Виходить, що ми ті відпустили, а постійно відпускається оцих 2. Виходить, оцих 2. Цей постійно в мене ось зажатий. А як ті відпускаю, в мене цих 2 віджимають. Я його піджав, оці болти. І щоб по-правильному зажати коробку, щоб не відривало на відрами. І тепер ті ми зажали вже, ось цих 3, да? То беремо оцих 2, потім вже зажимаю після тих 3. Понимаєте? Виходить, ми їх тут зажали коробку, а тоді вже до рами чіпляють. Бо якщо наоборот буде рвати коробку. Ну це ось так. Я в інтернеті видивився і вам даю пораду. Можливо, ви те відео не знайдете, бо в Ютубі багато відео про таку тематику, як оця коробка випадає від рами. Я усиляю, поки що працює, і без питань. Також там один бачив, хлопчина каже, це за ці полуося, як бачимо, да? Ну, що я вам скажу, якщо на 1,40 м ставити, воно, звісно, хлопці, не годиться. Полуось 50 мм, хоч, да? Як мотоблока 39 мм, так? То я вам що скажу, лучше виставити його на 1 метр, ширину на трактора, ось так, бачите, як у мене виставлено. Виходить до чулка повністю наступиться до чулка. Ну, точніше до цього, до барабана на тормозного. Ну, я зараз вам все покажу. Бачите, ось. В притірку. Бо якщо ми візьмемо, віддалимо туди, то в нас виходить, буде вже нагрузка на край полуосі. А саме, на край полуосі, то ще байдуже, щоб ви розуміли. Ось як що тут поставити. То у нас буде ось тут, дивіться, 2 болти. Ось, бачите, 2 болти. І тут ось ще зверху на болти. Виходить, чулок держиться. Якщо ми його на край змістимо колесо, а саме ось сюди, то в нас виходить, буде чулка відривати від коробки. Бо віддаляється колесо від коробки. І вся нагрузка, та, що ви вчепите сажалку, або ж копалку, любе навісне до мототрактора, яке підходить, і у вас буде рвати оті чулки. Бо бачу там у групах в Фейсбуці, що багато кажуть, що типа одриває чулки. Ось така проблема. Так. Ще там одне було питання, зараз відповім. Зараз. Відкриваю капот. А саме про що? Питали мене, там є один підписчик, ну і дружимо, він каже, що ти саме поставив з сотого шківа. Ну тут маю теж відповідь на це питання. Виходить 136 шків, він здоровий, і вся нагрузка йде на колінвал. Цей шків менший, як бачите, менше рушів йде. 2 ремні приводних, а 1, ось бачите, на генератор. Так, чого 2 ремні? І ось дивіться, яка натяжка. Бачите, я ось дивіться, без ніяких гусиль, дивіться, нажимаю і ремні грають. Понімаєте? Чого ж таким методом зробили? Якщо ми його багато натягуємо, так, нагрузка йде вся на первічний вал. Ну, на корзину виходимо. І ото я там накажу, вже тріщина пішла, на колінвал там обірвало. Його буде рвати, бо вся нагрузка йде через натягнуті ремні. Так. Ось дивіться, ролик ще стоїть. Воно тільки чуть-чуть ролик держить, бачите? Я ось піднімаю. Чуть-чуть, а вони собі послабнуті. Провірав, ось бачите, яка погода. У бордюр. Ось там, де склад, бачите. Коротше, впирався в бордюр, то ремні пробуксовують. Це так. Наприклад, якщо в фрезі десь там чуть-чуть нагрузка пішла, земля тверда, і ремень пробуксує і все. А якщо ви натягнете, ремень буде тягнути, мотор буде тягнути, бо дурі хватає 12 коняк, а коробка ж то розчитана на 10 коняк. А те, що розказують, що 24 коняки, там він рве на все, ти що, він ту фрезу 1,40 м тягне без проблем. І я більше роботи зроблю, пишу, як ти цим мототрактором. Хлопці, хто вам не дає? Беріть, працюйте, геть там, я не знаю, геть 1,50 м ставте ту фрезу, чи там 2 метри. Ну якщо ця коробка, ось зараз сидіння я покажу, яка ця коробка, бачите.
Коробка стоїть мотоблочна. І ви мені що хочете не розказуйте. Просто помінявся ось цей речах. А саме коробки передач. Ось бачите. Що оцей речах переключає понижені ці, тільки передачі. Бачимо, так? Да? Тільки передачі, а понижені повищені ось цим речагом. Ось цей речаг відповідає за те, що блокировка полосей, він виходить як вижимаєш. Від одне колесо розблокірує, а ліве буксує постійно. Тобто речаг розблокировки. Ось цей речаг відповідає за гідравліку, підйом, коротше, піднімаємо. Ось на примусове. Ось так показує. Примусове. А якщо ось так, плаваючий режим. Ну, в других тракторах є, тут розпредільники ставлять. Ну, вже китайці на заводах ставлять. Ну, на цьому тракторі зроблено ось так. Хтось там казав по кнопці, що в тебе яка типа кнопка на заводку. Що вона типа не годиться і щось там буде перегорати на провода, не видержа, там кнопка на кріслі. Хлопці, питань немає. Вже 2 роки працює. І заводить без питань. Я цього ключа вже за нього і забувся. Ось бачите. Так, це ще є в планах. Оця, бачите, китайці зробили, воно вже впало. Ну, світло робить і повороти, ось бачите, так, переключається. Все працює, тільки просто воно цього, габаритів немає. Ну, то я думаю, і справимо це питання. По рульові, дивіться, це заводський руль. Там є канал Дядько Василь. І він, типа, каже, що він вже поміняв, бо в нього обліз. Ну, цей поки працює, я і другого не хочу наставити, бо цей подобається, бачите, без чохла. Такий, ну, як з 9-ки, типа того. О. Ну, сидіння, звісно, да, вона там, як то казали, миші поїли. Ні, це воно завода, хлопці, знайшло ось такі дірки, а вже бачите які. Ну, це треба... Бажано, звісно, той з якоїсь іномарки десь на розборці знайти. Так буде по красоті. О, ось дивіться, датчик ще теж. Китайський, коротше, аж на 120 на завис. То поставив, ось дивіться. Камера, бачите, у нас зараз 11 градусів тепла, чуть не 12 вже. О. Коротше, поставив чого його. Коротше, щось фрезерую, дивлюся на... Ніфіга собі, коротше, 120 на температура. І це тільки виїхав на город, дивлюся 120 температура. Думаю, нічого собі, це вже, мабуть, хана мотору. Але ні, подивився, ну, тако на блок, по проводу радіатора, наче не сильно, типу, гарячий. Приїхав додому, постояв він. А стрілка щось не опускається, типу, на 40, там, саме менше 40, не 0, а 40. Не опускається, дивлюся, коротше. На другий день, так само на 120, думаю, це вже, ну, мотор охолов, а це виходить, що датчик, ну, це поставив електронного, то поки без питань. По почіпниках, там теж питають, є, що то замінюють, що там ті твої почіпники словацькі, що де як. Хлопці, сезон ходив, поки що нарікань немає і сказати нічого не можу, бо тому що рік. Китайський рік відходив і... Уже виходив з строю. Поставив 2 шарикових. Ось тут від шестернів поставив на 10 шарів шариковий. А з тієї сторони поставив на 8, бо другого не знайшов. Ну, українського на виробника. А ось звідси від шестернів, то це поставив словацького. Так. Що тут ще вам розказати? А, ось був педаль. Коротше, заїдав, якщо туди аж вижимаєш аж до краю, то виходить, зачеплюється за защиту і не відкидає, поняли? То взяли, типа, обрізали і варили довшого його зробили, щоб він вже туди не заходив на защиту. Ось, як тут питання було по чулках оцих. Ось тут, дивіться, стоїть прокладка. Виходить, якщо у вас буде така причина, що типа капає то масло, то не міняйте зразу цього сальника, бо сальника ж стоїть аж тут того, хлопці. Поняли? Перед почіпником. О. То яке питання? Питання рішається, чи така проблема рішається, міняйте цю прокладку ось.
Бачите? Знімаєте ось ступицю, відкрутите ці болтики. Ну, вони не повністю відпустили. Перше колесо, потім ступиця. Потім відкрутите цих два болтики. Знімаєте тормозний барабан. Як знімаєте? Прокрутите, тут є таке, як вибоїна. Спеціально завода йде, щоб ви могли стукнути легенько. Не здурі можна зламати на ось цю деталь. То ви їх візьміть ось так. Стукаєте молотком і вибиваєте і все. Як знімаються колодки, там є 4 болтики. І з цієї сторони, як дивитися вже. 4 болтики, їх відкрутюєте і вони в зборі знімаються тормозні колодки. Як ви зняли тормозні колодки, тут стоїть 4 болтика під 6-гранник. Так. І відкрутюєте теж 4 болтика таких. Там на 10 наче болт, де колодки знімають, а тут під 6-гранник. Відкрутюєте ним. І тоді ставите якусь каністру, бо тут буде масло текти, тут почіпник уже, так? О, то виходить, буде масло текти, щоб ви вже підготовились, щоб буде точно масло текти. О, ось така картина. Як поміняєте ту прокладку, питань не буде на це 100%. Бо китайська, вона стоїть там якась, як ото резиняна. А резина слабенька. А, ще питання було, там теж один підписчик, то він казав, на яка в тебе зв'язочка стоїть. Ось тут на валовій. І вал, де, ось бачите, тако, ось о. Бачите? Оце ця шестерня. Оце виходить 13 зубів ось тут і 13 там. Ну, я вважаю, звісно, що воно слабеньке. Для такої нагрузки, як на фрезі, ось подивіться, яка зв'язочка. Я вже мовчу про ті, що в скаута ото стоять ось тут, що цепок іде двохручейний, і він не міняється. Ну, не натягується ось як тут, бачите, полосами. А ось так, тут він ставиться, і там ще один редуктор стоїть, і воно не можна натягнути. Бо два редуктори, поняли? Треба тільки замінювати цепка. Ось дивіться, я вже покажу, ось дивіться. Оце виходить на сйомник, щоб ви могли стукнути із колодок. На цьому колесі лучше видно, бачите? О. Та й таке, хлопці. Ну, по вижимному, ну що, працює десь вже 2 роки, цей вазовський поміняв без питань. Проблем нема. І не совітую, не ставте сюди, якось є така корзина, вже бачу в інтернетах, на 4 ручі. Ну, в мене виходить 3 ручі, 2 на привод, і 1 на копалку, на косілку йде на привод, поняли? То я не ставлю 3, його не стоїть ставити, бо тому що розказую, чого не стоїть. Виходить, ви тягнете тоді коробку, а саме первічний вал. На край буде тяга. Ви 2 слабо натягуєте, а 3 буде нагрузку получати, бо тому що він з краю стоїть. Ось так. А, ще питання було по стоповій. Це все, хлопці, на мелочі. Проти того, що було в ремонті тоді вкладено. Це можна з МТЗюка десь придумати. Ну, що придумати, купити та й все. О, по гідравліці, я ж кажу, питань нема поки. О, прицепне ось так зроблено. Вибачайте за качество відео, я там кажу, типа, що качество. Ми знімаємо не кіно, а знімаємо в реальній житті, як цей мототрактор працює. О, всі його недоліки показую. Резина стоїть. Щас скажу. Коротше, 6,50 х 16, десь то бачив тільки що. Це воно видно зсередини. Це на тому колесі бачу. 6,50 х 16. Ну, ото там, як я в Снігові їхав, та й казали, типа, що яка там та резина, то 6,50 х 16. Проходимость чітко. Ну, якщо б м'яка земля, то, звісно, або 7,50, або є 9 на 50. Ну, не знаю, як на цих дисках, поняли, чи воно підійде чи ні. Але мене встраює оця. Ну, якщо буду міняти, можливо, поставлю 7 на 50. Чого розказую? Якщо м'яка земля має свойство закопуватися.
Чуть 750 поставлю, чуть більше, воно ролі не грає, буде та сама проходимость. О, ну це ще китайська, ну ще дивіться. Протектор ще. Я думаю, нормально. Більше гризе ось цю сторону, бачите? Як на розворот йду, в мене ж на одну сторону, оце колесо стоїть праве. Ось дивіться. Оце постійно стоїть, якщо я вижимаю. А ліве забігає. Тобто там виходить з середини, а тут наоборот. Знаружі гризе. То фігня. Це теж мелоч. Є цієї резини багато. Якщо надумаю міняти, бачу вже по інтернеті, дивлюся, яка там ціна, що туди, сюди. Рулик, казали, як там те руль крутиться. Рулик, як бачите, дивіться. Легесенько. Легенько крутиться. Так. Ну що, будемо закінчувати відео. Підтримуємо лайком. Кому не подобається така техніка, а саме краще їм підходить мотоблок, то ставимо дізлайк. Працюйте мотоблоком, а я буду працювати мототрактором. Все, друзі, ставимо лайки. Кому не сподобалось дізлайк, коментуємо. До побачення.